будемо займатися. Ножиці, долото і молоток. Надія Сав'юк показує інструменти, за допомогою яких вона створює вироби зі шкіри. Беремо долото профільне і пробиваємо. Прицілюємося і тоді сильніше б'ємо. Так вона виготовляє браслет. Кожен елемент візерунка жінка робить вручну. І маєте ось такий невеличкий елемент перфорації. Надія розповідає, навчалася у Косівському коледжі Інституті прикладного декоративного мистецтва. Тепер викладає у Тернопільському центрі творчості для дітей та юнацтва. Надія каже, вироби зі шкіри створює 36 років. Шкіра є натуральна. Подобається мені все. Зі шкіри різних кольорів майстриня робить картини за мотивами петриківського розпису. На них із дрібних деталей викладає орнаменти рослинного і тваринного світу. Створення картини займає довгий час, це приблизно 2-3 місяці. Крім шкіри, у своїх виробах майстриня використовує хутро. Ось ми бачимо брошки з елементами хутра і натурального каміння. Це мої авторські розробки, всі вони дуже цікаві, такі компактні, можна сказати, і сучасні. Надія розповідає, матеріали для виробів купує. Інколи переробляє старі речі. Жінка шиє вручну й сумки. От, наприклад, блакитна, і це куплені такі старі спідниці. Але вони були ще такі досить нові. І потім створилась така сумочка. Називається «Мережево зими». А так, переважно, ця сумка «Карпати», то перенесла мені сусідка хутро своєї старої шуби. Таку я побачила сумку в себе в уяві. Шкірою Надія також оздоблює пляшки. Це кропітка робота. Над нею десь так треба добре посидіти, близько 2 тижнів. Майстриня показує патріотичні брошки з елементами шкіри, бісеру та стрічок. Для створення листків вона використовує техніку гофрування шкіри. Ці вироби жінка продає на благодійних ярмарках, щоб зібрати гроші на допомогу військовим. Ось ми приклеїли ці листочки, наша брошка, червона калина готова. Червона калина – це символ України. Свої роботи Надія дарує рідним та друзям. Її картини, брошки, пляшки та сумки є у Польщі, Нідерландах, Канаді та США. Лілія Лобур, Андрій Прокопів. Суспільне новини, Тернопіль.